Вітаю вас! З вами магазин Автозвук.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring, модель AT340. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось такий компактний відеореєстратор. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Є невеличкий дисплей у даного відеореєстратора, кнопка ввімкнення. З іншої сторони у нас роз'єм Type-C для підключення живлення і слот під карту пам'яті MicroSD до 256 ГБ. Кут нахилу у відеореєстратора регулюється. Камера з кутом огляду 170 градусів, роздільна здатність 2560 на 1440 пікселів. Також в комплекті знаходиться гарантійний талон і дріт підключення живлення. Живлення під'єднується на 12,24 вольт з допомогою прикурювача. Ось така комплектація даного відеореєстратора. Корпус наполовину пластиковий, наполовину металевий у даного відеореєстратора. При купівлі на нього обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.